Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про історичну освіту у Дніпрі. З нами декан історичного факультету ДНУ імені Олеся Гончара Сергій Світленко. Сергій Світленко – декан історичного факультету Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Доктор наук, професор. В університеті працює з 1985 року. Наукові інтереси – історія України кінця 18-го, початку 20-го століть. Історіографія – джерелознавство. Археографія – історіософія. Автор та співавтор сотень наукових праць. Одружений, має дорослу доньку. Хобі – читання, поезія, садівництво, квітникарство. Сергій Іванович, радий вітати вас у нашій студії. Тим більше приємно вас тут приймати і сьогодні бачити як випускнику свого часу факультету. Сергій Іванович, пропоную почати, власне, з теми нашої розмови. Які традиції історичної освіти у Дніпрі, наскільки вони давні? Доброго дня, Андрію. Мені теж дуже приємно бути на вашому ефірі і бачити зростання нашого випускника історичного факультету. Традиції у нас сягають століття. Можна говорити ще за дореволюційні традиції, наприклад, в таких інституціях, як Катеринославська губернська архівна комісія, як наш обласний музей імені Поля. Вони пов'язані з діяльністю таких видатних українців, істориків, громадських діячів, як Дмитро Яворницький, Василь Біднов, Дмитро Дорошенко, ціла низка, десятки катернославських просвітян. Але, звичайно, імпульси більш потужні були надані з 1918 року, коли за часів гетьмана Скоропадського в Катернославі був заснований Катернославський університет. І один з чотирьох факультетів, історико-філологічний, почав підготовку істориків. До речі, довгі десятиліття говорили, що це не указом Павла Скоропадського, да, а декретом Леніна заснований університет. Я так розумію, це не відповідає дійсності. Так, безсумнівно, були такі натяжки в радянському історіописанні, але є документи Центрального державного архіву вищих органів влади та управління України в місті Києва, які якраз показують, що з одного боку українська влада в Києві підтримала цей проєкт, а з іншого боку університет був відкритий завдяки активній діяльності катернославської інтелігенції, громадськості. Так, ну, власне, я пропоную перейти безпосередньо до історичного факультету, до ІСТФАКу. 1918 рік, заснування університету, відповідно, заснування факультету, одного з чотирьох, як ви сказали. От яка історія, взагалі, історичного факультету Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара? Ну, хочу сказати, що ми довго йшли до написання своєї історії, писали інші історії, і не доходили руки, щоб зупинитися на свої. Але от в 2020 році вийшла ця книга «Історичний факультет», ну, що, так, навіть показати, да, Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Це 444 сторінки тексту, це десятки і десятки, понад 170 ілюстрацій різних періодів. Тут і наші будови, і наші люди, професори, доценти, наші студенти різних поколінь. І ми довели з 1918 до 2018 року. Тобто століття. Століття, да, це дуже цікавий такий зріз. І він показує, що у нас є і міцні освітянсько-наукові історичні традиції, і, безсумнівно, у нас є інновації. Тому що історія – наука стара, але вона теж розвивається, вона видозмінюється. І ми сьогодні багато мріємо про професії майбутнього. Ну, наприклад, от космічна археологія,
Ну, хтось скаже, та це декан Мрійник, але ж нічого неможливого немає. Ми теж писали свої кандидатські дисертації от в 80-х роках на машиночках таких елементарних і не знали, що таке комп'ютери. А зараз студенти першого курсу досить динамічно, добре володіють комп'ютерними технологіями, самими сучасними. Тобто пройшло десь років 30, а прогрес колосальний. Так, ну час у нас, вибачаюсь, за тавтологію дещо так спресовується дійсно. Да. І, звичайно, історична наука, маючи все більше і більш ґрунтовну джерельну базу, тому що ми відкриваємо археологічні артефакти, ми писемні джерела відкриваємо, до цих традиційних джерел додаються нові. Це відео, аудіо, джерело. От наша сьогоднішня передача. Це буде певне джерело і там років за 10, якщо ми збережемо запис, то ми будемо використовувати для написання публічної історії. Так, ну веру в інтернет, я думаю, це збережеться, тобто так, ніяких так, проблем так. Цьому не буде. До речі, щодо от нових якихось інноваційних рухів. В університеті, на історичному факультеті з 2021 року буде відкрита нова освітня програма «Історична україністика і прикладна історія». Це унікальна програма, яка поєднує найкращі досягнення науки і прикладні, публічні аспекти. Тобто задача полягає в тому, щоб не тільки нагромадити якусь кількість знань, а важливо, і може найважливіше, донести ці новітні знання до широкої громадськості. Адже якщо ми не знаємо минуле, то ми не розберемося в сьогоденні і не спроєктуємо наш шлях в майбутнє. Так, Сергій Іванович, ну, історичний факультет – це, скажімо так, не тільки якісь будівлі, да? Це в першу чергу, мабуть, ті люди, чиї імена пов'язані із ним. От які були видатні випускники, видатні викладачі у минулому, можливо, в сучасності? Ну, я скажу, що ми готуємось, от до 13-го числа у нас буде перший день відкритих дверей в суботу, 13-го, і ми готуємо презентацію. Оці презентації я запропонував визначити три генерації професорів. Навіть професори мають вже кілька генерацій. І от перша генерація – ті, які починали в 10-20-х роках 20-го століття. Ну, безсумнівно, це перший декан нашого факультету – професор Любавський. Безсумнівно, це засновник україністичних студій Яворницький. Це професори Пархоменко, який вивчав зв'язки Київської Русі і народів Великого Степу. Це такі видатні діячі, як Бречкевич, наприклад, теж професор, який займався, як і Любавський, славістикою. Тобто уже в той перший період кілька напрямів намічається. Ну, шкода, що не все було реалізовано з кінця 20-х, впродовж 30-х років. Це репресії, нагінки цензурні і, звичайно, школа україністики, яка формувалася Дмитром Івановичем Яворницьким, вона припиняє своє існування. Ну так, після 29-го року згортання українізації. Так. Але в повоєнний період, уже коли в 1971 році відновився востаннє наш факультет, то утвердилася школа історичної україністики. Сьогодні на факультеті 5 кафедр, з них 4 історичних кафедри, одна географічна. Так, приєднали, був окремий факультет, так, я ще пам'ятаю, да, свого часу да, навчався. Так, да, так. Але приєднали. Я вам скажу, що це приєднання, воно не є штучним, тому що сьогодні гуманітаристика, особливо в Західній, в Центральній Європі, вона розвивається на міжпредметних синергетичних засадах. І сьогодні йде взаємопроникнення природничих і гуманітарних наук. І якраз історія і географія тут дуже суголосні, тому що, ну, наприклад, от історична географія України і світу. Хто її може читати? Її може історик читати, і може географ читати. Те ж саме питання етнографії, етнології. Тобто предметне поле наук розширюється, і сьогодні от історична наука, вона підживлюється і концептами, і ідеями, і з філології, політології, соціології, права,
і географії, біології і так далі. І навпаки, названі науки, вони теж використовують інструментарій історичної науки. Так, ІСТФАК зараз. Хто викладає, які кафедри є? Ми вже згадали, що так. Це 5 кафедр, 4 історичні, 5 географія. Тобто ІСТФАК зараз, що він собі уявляє, хто навчається, які викладачі? Ну, безпосередньо це хотілося б Ми почути. Говорили от про традиції, про видатних. Ну, я вам скажу, сьогодні приблизно 300 студентів. Це перший і другий освітній бакалаврський і магістерський рівень. Крім того, третій освітньо-науковий рівень PhD – доктор філософії, це колишня назва кандидат наук. Uh-huh. І фул-доктор, доктор наук. Це вища вже кваліфікація, тобто функціонує і аспірантура, і докторантура на факультеті. 11 докторів наук, 10 історичних наук, 1 педагогічних наук, керівник кафедри географії Любов Іванівна Зеленська. Крім того, 33 кандидати історичних, педагогічних, географічних і навіть є один біологічних наук. Тобто отут синергетично, це взаємозв'язок, взаємопов'язані контакти, вони наочні. 5 кафедр – це кафедра історії України, кафедра всесвітньої історії, східноєвропейської історії, історіографії, джерелознавства та архівознавства. Ну і географічна кафедра – кафедра географії. Хоч кафедра географії нещодавно влилась, другий навчальний рік, але вписались дуже органічно в структуру історичного факультету, і ми дружньо працюємо. У нас прекрасні студенти. Прекрасні студенти, які підтримують викладачів, а викладачі – студентів. Тож от сьогодні заняття на другому курсі. Ну, практично 100% відвідали лекцію, прослухали. Вони слухають презентації, яку дають, закріплюють ці знання теоретичні на практичних заняттях. Тобто йде процес дуже активний, інтелектуальний. Хоча ви сказали, онлайн проходила сесія. Онлайн, все-таки, да, ми живемо в таку складну, в складний досить час. Да, але потроху ми починаємо, от одна з презентацій з дотриманням всіх карантинних засобів в Палаці студентів відбулася. Тобто, звичайно, ми дивимося на ситуацію, і студенти хочуть прийти на факультет вже і очно поспілкуватися з викладачами. Ну, зрозуміло, зум-конференції – це все-таки трохи не те, да? Хоча вже, я думаю, за рік багато хто звик і так. А от взагалі, Сергій Іванович, якщо ми говоримо про молодь, про студентство, да? Про абітурієнтів навіть, наскільки цікаве, велике зацікавлення у молоді саме до історичного факультету, до історичної науки? Ну, я вам скажу, що зацікавлення є. Звичайно, не всі можуть вступити на бюджетні місця, але і ми входимо в п'ятірку, в десятку історичних факультетів України по наявності бюджетних місць. І ми пропонуємо, крім бюджетних місць, і контрактні, безсумнівно. От. Зацікавленість велика, я вам скажу, тому що щорічно 500, 700, інколи навіть 800 абітурієнтів записуються на участь в конкурсі. От. І у нас велика ліцензія до 180 місць ми можемо прийняти на факультет, на всі спеціальності. У нас чудові сучасні спеціальності, це історія та археологія, наша традиційна спеціальність, і ми от в рамках глобальної історії пропонуємо освітню програму, яка дублює назву спеціальності «Історія та археологія». І нова освітня програма «Історична україністика і прикладна історія». Крім того, нова порівняно, кілька років тому відкрита у нас спеціальність 014, це середня освіта, спеціалізація історія 014-03. Ми готуємо для потреб середньої освіти істориків і готуємо за цією спеціальністю спеціалізація 07 географія вчителів географії. Тобто повний значить, у нас вибір є і для науки, для громадськості,
і для потреб середньої школи. Крім того, географічні спеціальності. Це, крім середня освіта, географія, 106-та спеціальність, географія, спеціалізація, освітня програма географія рекреації і туризму. Тобто достатньо широкий спектр. Я вам скажу, що люди йдуть от в минулому, у 2020 році, попри всі труднощі і обмеження, ми набрали більше на 13%. Це, звичайно, не стільки, скільки б ми хотіли, ми значно більше, але сподіваюся, що в цьому році буде новий крок по залученню наших абітурієнтів на історичний факультет. І я вам скажу, що от буквально 10 числа відбудеться 32-га сесія наукового товариства імені Шевченка, і 10 студентів вже беруть участь в науковому товаристві. Це хороший показник. Тобто це свідчення того, що студенти не тільки опановують програмний матеріал, а вони додатково займаються в гуртках. У нас кілька гуртків на факультеті активно функціонує, і студенти чекають на нові засідання. Хоча вони всі проводяться в онлайн-режимі, але проводяться дуже цікаво, на наш погляд. От. І ми використовуємо інші можливості, щоб якось компенсувати от ту систему карантину, який, на жаль, присутній сьогодні. Ну, будемо сподіватися у зв'язку, в тому числі, з вакцинацією, що вже скоро можна буде очно зустрічатися і студентам, з викладачами, і студентам поміж собою. Сергій Іванович, я дещо до іншого, до більш загального такого питання хотів перейти. От як ви бачите, взагалі, систему історичної науки у системі, як то кажуть, гуманітарних взагалі наук, да? Тобто гуманітарної освіти, наскільки, тобто гуманітарні спеціальності, вони зараз затребувані у нашому суспільстві? Вони безсумнівно затребувані на різних рівнях. Я вам скажу, що є академічна наука. І от факультет плідно співпрацює з цілою низкою таких наукових установ, наприклад, Інститут історії України НАН України, Інститут української археографії і джерелознавства імені Михайла Грушевського НАН України. Ми співпрацюємо і з структурами Українського інституту національної пам'яті і в Києві, і в Дніпрі. Співпрацюємо з Українським інститутом вивчення Голокосту ТКУМА. І так далі. Цим не обмежується. Співпрацюємо з вищими навчальними закладами. І це і Київ, і Харків, і Львів, і Запоріжжя. Контакти – це і презентації, і конференції, і публікації, робота спеціалізованої ради. І студенти все це сприймають, безсумнівно. Стосовно оцих синергетичних зв'язків, то я вам скажу, що ми активно співпрацюємо з іншими факультетами. От факультет української зарубіжної філології і мистецтвознавства, факультет суспільних наук, міжнародних відносин та інші маса, системи засобів масової комунікації. Тому що, по-перше, викладачі читають наші на цих факультетах, а їхні читають у нас. Це вельми важливо. Потім ми проводимо різноманітні заходи. От, наприклад, полемічні діалоги. Це загальноуніверситетський проєкт, який об'єднує студентів, викладачів різних факультетів. І студентам цікаво взагалі. Студенти входять в нашу наукову бібліотеку теж різних факультетів. Там різноманітні заходи. Різноманітні заходи і студентів різних факультетів ми проводимо в Палаці студентів університету. Один з кращих в Україні. Так само, як одна з кращих в Україні і наукова бібліотека. 2 200 000 томів. Тобто, отакі гуманітарно-культурні локації в університеті, вони є в великій кількості, і ми і своїх студентів залучаємо, і студентів інших факультетів. Ну, от загалом, як ви бачите роль саме гуманітарних наук у системі, у сучасній системі освіти? Вона вельми важлива. Вона важлива і для студента фізико-технічного факультету, і механіко-математичного, і фізики, електроніки, комп'ютерних систем, і хімії, і біолого-екологічного, тому що історія пов'язана з усіма науками, тому що історія дає знання про людей.
видатних математиків, філологів, хіміків, біологів, астрономів. Все це історія. Звичайно, є академічна наука, є така елітна, от те, чим ми займаємось, але ми не випадково відкрили нову освітню програму «Історична україністика і прикладна історія», щоб будь-який фахівець будь-якого факультету, щоб він прилучався до історичних знань. І, до речі, ми ж працюємо серед різних вікових категорій. От, наприклад, проєкт спільно з міською радою нашою «Університет третього віку». З задоволенням, я вам скажу. У цій будівлі знаходиться, де ми зараз перебуваємо. Да, і в цій будівлі, да. Я вам скажу, що мене неодноразово запрошували на факультет українознавства читати лекції. І наших колег по факультету, багато професорів і доцентів читали. І я вам скажу, що коли збирається аудиторія 40-50 осіб, ну, 60+, так, молоді пенсіонери і вище. Я вам скажу, що це не менш інтригуюче і цікаво, ніж ми читаємо серед студентів. Тут свій шарм оцього віку мудрості, зваженості і допитливості, тому що люди навіть в такому віку поважному, вони цікавляться історією, вони цікавляться новим прочитанням історії. Коли ми говоримо про, в чому ж актуальність історії сьогодні, що кожне покоління, воно має право на своє тлумачення, свою інтерпретацію історичних подій. І от якраз і задача і історії та археології цієї спеціальності для науковців, і середньої освіти історії, щоб дати інформацію про оцей динаміку, інтерпретацію історичного процесу, історичних подій, досвіду людей. Це дуже важливо. Краще ж вчитися на чужих помилках, ніж на своїх. От. А інколи, не завжди, на жаль, виходить. На жаль, не, виходить не завжди, тому що ми проходимо певну стадію і розуміємо, що все повторюється на іншому ступені, з іншими дієвими персоналіями, в іншій геостратегічній там ситуації або інтелектуальній. Але типові моменти, вони присутні. Ну, те, що називається циклічність історичного процесу. Циклічність історії, так. Да, циклічність історії. І це ж притаманне не тільки для України. Всі народи, всі держави, вони проходять певні цикли. І от пізнати закономірність і пізнати випадковість, об'єктивність і суб'єктивність в історії, роль особи в історії, роль колективу, роль громадянського суспільства, роль державної еліти. Все це історія. Все це історія, і коли історичні знання сполучаються із знаннями з політології, соціології, з права, з економіки, то тоді у людини створюється цілісна панорама. От тому і важливо навчатися в класичному університеті, тому що він дає оце панорамне бачення і минулого, і сучасного, і дає орієнтацію на перспективу. До речі, Сергій Іванович, а які зараз от є наукові розробки співробітників історичного факультету? Я вам скажу, що ми в відкритому культурно-освітньому, науково-освітньому просторі, світовому і в європейському, і ми співпрацюємо, я вам скажу, і з Бременським університетом, з структурами в місті Геттінген, науковими, історичними, з польськими закладами вищої освіти, навіть з Унісентро. Це штат Парана, Федеративна Республіка Бразилії. І там є контакти. Звичайно, наш видатний випускник, один із найвідоміших, Сергій Миколайович Плохий, якщо ви подивитесь... В Гарварді, так. Да, Український науковий інститут очолює в Гарварді. І якщо подивитись його доробок, то понад 20 монографій. А починав же він у нас на факультеті, на наших кафедрах всесвітньої історії, історіографії, джерелознавства, як вона тоді називалась. Починав працювати директором музею. От. А зараз це людина, якого знає весь світ. От. І він лауреат же Шевченківської премії. Дуже важливо для нас, що наш випускник досяг таких вершин. Але я скажу, що ми, звичайно, пам'ятаємо гасло Дмитра Яворницького «І всі мої думки на Україні».
Тому що ми шануємо, звичайно, наших діаспорних колег, але наше завдання насамперед зміцнити національну науку і освіту в Україні. Зробити так, щоб у нас були озброєні, конкурентні на ринку праці наші випускники. І у нас багато працюють і директорами архівів, музеїв. У нас працюють в Інституті історії України і в Інституті української археографії і джерелознавства на посадах заввідділів. Це серйозні посади, не просто рядовий там, старший науковий співробітник. От. І можна багато називати, але я утримуюсь, тому що одного назвеш, другого забудеш. От скажу, чого забув. Та можна, напевно, окремий ефір цьому присвятити. Цьому можна присвятити окремий ефір. Це знані науковці, знані дидакти, які користуються повагою на всьому європейському просторі. Тобто ми пишаємося тим, що у нас дійсно от школа історичної україністики, і тут і Яворницький, і професор Дмитро Павлович Пойда, і професор Микола Павлович Ковальський. І можна і багато називати, і можна називати германістичний напрям. Анатолій Сергійович Зав'ялов і Світлана Йосифовна Бобильова, наші видатні професорі в царині всесвітньої історії. Це вже от покоління сучасне, яке от працювала ще нещодавно на факультеті. І все це, звичайно, наш скарб. Наш скарб. От Світлана Йосифовна випустила фундаментальну таку книгу, підсумок своєрідний всієї науково-освітньої кар'єри з історії германських студій, історії німців-менонітів. Тобто не тільки у нас україністика, археологія, Ірина Федіна Ковальова. Це вже видатний історик, яка здійснила справжній переворот, актуалізувала знання про Новобогородицьку фортецю, пам'ятка національного значення. Тобто можна... Так, до цього виявила деякі нові археологічні культури. Вона виявила і вона знайшла от те утаємничене козацьке містечко Стара Самарь, про яке писав Яворницький пунктирно, а Ірина Федіна знайшла це містечко перед містом. На території фортеці. Сергій Іванович, на жаль, у нас буквально одна хвилина залишається, але не можна спитати. Як ви бачите перспективи історичного факультету і взагалі майбутнє ІСТФАКу? Звичайно, сьогоднішні умови непрості і економічні, в першу чергу. Але я випромінюю, як я кажу, стриманий оптимізм. Запорука цьому – це наші професори і доценти. Запорука цьому – це наші студенти, такі допитливі, такі цікаві, які попри всі труднощі нашого сьогодення, вони тягнуться до знань. Так що я оптимістично дивлюсь і в майбутнє нашого факультету, а разом з ним і нашого Дніпровського університету імені Олеся Гончара. Але наше майбутнє в наших руках. Сергій Іванович, дуже приємно було сьогодні вас тут бачити, як колишньому випускнику ІСТФАКу. Дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з деканом історичного факультету Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара Сергієм Світленко. На все добре.